сьогодні відкривається асоціація жінок правоохоронних органів. Ми будемо відкриті для всіх чоловіків і жінок, хто працює в системі правоохоронних органів. Ми зможемо, перш за все, допомагати одне одному, підтримувати одне одного, а що головне – робити все для того, аби створювати ось це життєстійке середовище, безпечне, в якому були б абсолютно дотримані рівні права і можливості, як для жінок, так і для чоловіків. Тому що ви всі почувалися, що їхні інтереси якось представлені на робочому місці, але також забезпечені права громадян, так і своїх, як працівниць і працівників. Кількість жінок у Державній прикордонній службі майже досягла 25%. Із них 11% – це офіцери, військовослужбовці, жінки. Що стосується проєкту «Нове обличчя кордону», більша кількість там дівчат, і це є показником. Дівчата вже йдуть і просто на охорону державного кордону, і на ті спеціальності, які пов'язані з засобами зв'язку, і на кінологічну спеціальність. Тобто спектр у тих спеціальностей, які бажають опанувати дівчата, зростає. На факультеті інженерної механіки, де 3 роки тому взагалі дівчат не було, вже є дівчата-курсантки, і які, до речі, вони краще навчаються, ніж курсанти-чоловіки. Попереду в нас ще дуже багато планів, завдань, які ми обов'язково маємо виконати.